Херсон – місто корабелів та моряків. А сама Херсонщина має вихід до двох морів – Чорного та Азовського. Це і стало передумовою для створення на нашому телеканалі унікального локального проєкту «Кают-кампанія». Зараз триває знімальний процес нового випуску програми на базі Херсонської державної морської академії. У випуску йдеться про життя, побут та роботу моряків, розвиток морської професії та перспективи нашого регіону від людей, причетних душею і тілом до моря. Херсон – морське місто і академія нагадує дуже часто усім про існування цієї категорії наших співгромадян, як моряки. В Херсоні є мотивація до морської справи, є мотивація у дітей навіть до того, щоб бути моряками. Коли чуєш слово «моряк», виникають асоціації «гарна зарплата», «подорожі в далекі краї», «романтика», «відкриття нових горизонтів». Чи так це насправді? У новому випуску «Кают-компанії» глядачі дізнаються багато цікавого і корисного. Саме такою програмою ми маємо мотивувати молоде покоління, щоб вони знали, що саме морська професія виховує характер, загартовує характер моряка, людини. Дуже приємно бути на цій передачі. Це саме та передача, яка може показати морякам, що перспективність професії не тільки на словах, а саме як воно знаходиться тут в реалі. Україна – морська держава. І саме на Херсонщині тисячі людей щороку обирають морську професію. А херсонські морські навчальні заклади демонструють навчання на найвищому професійному рівні. Херсонські моряки завжди затребувані та працюють на кращих судах та компаніях. Усе про морську справу, перспективи та ризики моряків, становлення та формування морської освіти на Херсонщині. Тож не пропустіть про це усе в ефірі телеканалу «Твій Плюс» новий цікавий випуск програми «Кают-кампанія».